Дідусь та онучка. Автор сценарію Борис Ласкін. Режисер Олександр Іванов. Композитор Мойсей Вайнберг. Прохання до весни не турбувати? Це зрозуміло. Спить. А ми його зараз... Що? Велимко. Мишко, виходь, твої друзі. Даремно стараємося, все одно він не прокинеться. Привіт, Мишко! Здорові були! Морозне повітря, чудовий день, а ти спиш! А ви що робите? А ми на ковзанку йдемо! Ходімо, Мишко! Мені не можна! Мені дідусь спати звелів! Та твій дідусь старий, а ти? Мишко, гей, ну годі спати! Ходімо на ковзанку, ти пожалкуєш! А ви що? Я піду, а дідусь прокинеться. Побачить. А ти попроси дідуся! Мишко, глянь! Гаразд! Зараз вийду. Прокидайся, прокидайся, поїхали. Я боюся на ковзанах. А чому? Ну, все ж таки я ведмідь. Ну та й що? А якщо я засну? На ковзанах не заснеш. Хіба так можна? Навіщо ображати? Це я не навмисне. Мишко! Мишко! Гей-гей-гей, зачекай! Мишко! Добре. Ми в
Мишко! А чого це ти не спиш? Я сплю, дідусю. Пробачте, ви дідусь Мишко? Так, я його дідусь. Ану, ходімо спати. Не ведмедяча ця справа на ковзанах крутитися. Це просто пустощі. Ще й застудися. Дідусю! Ну? Я, звичайно, ще дитина. І ви можете на мене не зважати. Але я чув, що спорт зміцнює здоров'я. Спорт! Ах ти ж шибеник сірий. Ти кого це вчити надумав, а? Дідусю. Га, дідусю. Ну, дідусю. Ну, чого тобі? Чого? Ну, не спиться, дідусю. Задуха тут. Це чому тобі раптом повітря бракує? Може, на ковзанку потягло? Гарно на ковзанці. Третій день ти мені спокою не даєш. Наша ведмедяча справа взимку спати. Ось така справа. Тямив? Ні. Привіт! Невже втік? Ха, умовив дідуся. Ну і правильно. А це навіщо? Нічого. Продовжимо? Продовжимо. Ох, жарко. Навчаєш? Ага. Це добре. Домився? Ні, нічого. Продовжимо? Продовжимо. І друзі продовжували. Продовжуємо. Без ковзання і раз, два, три, чотири.
Так. Стоп. Девята вправо и раз, два, три. Ковзаємося, присідаємо. Так, добре. Стоп. Кола. Раз, два, три, чотири. Змінюємо ногу. Так, добре. Онук мене сюди притяг. Все добре. Розбудив мене чибеник. Це не добре. Іди, каже, на свіже повітря. Це добре. А мене сон змагає. Це не добре. Добре. Це добре.
раз таке діло, я теж таку взуни стану. О, все добре. І не просто добре, я тобі так скажу. Це чудово. Кататись я боявся, лиш онуком милувався. Там я молодим і дужим, до хвороб мені байдуже.